Виловлював рибу незаконно. Житель села Вільховець глушив рибу електричним струмом. За незаконну риболовлю чоловіка затримала поліція. Незаконне заняття рибним промислом інкримінують правоохоронці Борщівського відділення поліції жителю села Вільховець. Чоловік глушив рибу електричним струмом. Рибалку на річці Дністер помітили працівники обласного рибного господарства та повідомили поліцейських. Тут замикав, вона там спливала, брав підсак і відходи збирав. Оцим самим підсаком збирав цю рибу, яка вбивалася струмом. Все. Відомо, що від такої незаконної риболовлі гине не лише риба, а й всі інші водні біоресурси. Чоловіка ми знаємо, теж непоганий чоловік, але каже, що хотів, сім'я велика, хотів зловити декілька рибин, пожарити сім'ї. Є ряд непорядних громадян, які таким чином теж виловлюють рибу з метою особистого збагачення, оскільки річка велика і риба тут теж виростає хороших об'ємів. Правоохоронці вилучили у чоловіка понад 100 метрів електричного дроту та рибальське приладдя. Це якби є банк обчистив, послати коло жінки і нічого не зробити, такий ефект, то саме коло цієї риби. На даний час відкрито кримінальне провадження за статтею 249 частиною 2, яка передбачає позбавлення волі до 3 років.